Я так само ще кидався різними гранатками ще до того, як це стало мейнстрімом. У вас цікава історія. Це така річ, на яку не дуже впливає реп. Вона все одно полетить і зробить свою роботу. То це є феномен? Це в мене якось етапами. Артобстріл був по території, де ви в цей час лежали? Тоді вони працювали от прямо на відміну. От п'ятірочку можна поставити. Ви були ошелешені? Я був на такому тоненькому від смерті. Це надто легко. Не має так бути. А це ми пишемо, так? Да? Потрібно жити це життя, бо воно надто коротке і надто непередбачуване.